Особливо затребуваними у зоні АТО є автомобілі, кажуть небайдужі містяни. Адже пересуваючись в автівках, наші бійці часто попадають під обстріли і техніка виходить з ладу. Тому тернополяни придбали і передали на схід дві машини. Один з них – це джип, який може використовуватися в будь-яких умовах. З потужним мотором, інший джип переобладнаний під швидку допомогу, який має носілки, капельницю, все необхідне, щоб давати первинну медичну допомогу. Один автомобіль піде батальйон Національної гвардії з міста Тернополя, яка сьогодні базується поруч з Донецьком. Інший автомобіль передається адресно одному з вояків Мукачівської гірсько-піхотної дивізії, гірсько-піхотного батальйону, який сам є лікарем з тернопільської лікарні. Автівку, що призначена для нацгвардійців, каже заступник командира батальйону Ярослав Котелянець, використовуватимуть для дрібних потреб. Тому, пояснюють, вона і не броньована, бо пересуватися на цьому автомобілі бійці будуть на невеликій відстані. Він, по-перше, перш за все, і економний, швидкий, маневрений, в зв'язку з тим, що техніка в військових частинах, в основному грузова автобуси, вони не є маневрені. Тобто для дій маленьких груп, розвідувальних, навіть тих самих груп доставки раненого, це набагато проще, краще, якісніше і, саме головне, економніше по використанню дизельного палива. У нас немає в даний момент, це перший автомобіль по маневреності. Інший автомобіль придбали і переобладнали у швидку на замовлення лікаря з Тернополя, що зараз служить у зоні АТО. Медики і всі небайдужі, хто його знав, вирішили зібратися на такий автомобіль, тому що він якраз служить в тому місці, де була трагедія з тим автобусом в Волновасі, і це його ділянка роботи. Він переобладнаний, зроблений з нього санітарний автомобіль, там встановлені салазки, і відповідно поранений хворий може там знаходитись. Збоку є місце для медика, санітара, медика, доктора, фельдшера, пристосоване для капельниці, і відповідно повністю запакували цей автомобіль тими речами, які він назвав, що потрібно. Усе придбане для бійців повезуть автомайданівці. Голова організації каже, їхати на схід також не збираються з порожніми руками, тому свою автівку вони загрузили необхідним. Ще один бус наш буде грузитися. Від автомайдану буде грузитися, будемо виїжджати до хлопців, які відійшли з 31-го блокпоста. Ми з ними постійно тримаємо контакт, ми зараз під Лисичанськом. 29-31 блокпост. Їм потрібно взуття, потрібен одяг. У нас якби є американські берці, є деякі куртки також з Америки від друзів. Ми це все туди доставимо, щоб хлопців зігріти. Вони чекають на ротацію, але не зрозуміло, скільки та ротація буде. Додатково на схід тернополяни передали медикаменти, продукти харчування і речі першої необхідності.